На Одещині правоохоронці затримали заступника сільського голови за вимагання коштів з чоловіків призовного віку. Поліцейські задокументували факт вимагання посадовцем 4800 доларів у місцевого мешканця за надання йому документів про непридатність до військової служби та відтермінування мобілізації шляхом впливу на посадових осіб територіального центру комплектування та соціальної підтримки і військово-лікарської комісії. Слідчі управління Одеської поліції за оперативного супроводу працівників Управління Служби безпеки України в Одеській області під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури затримали фігуранта у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України на робочому місці одразу після отримання другої частини неправомірної вигоди у розмірі 800 доларів та повідомили йому про підозру за частиною 3 статті 369 прим. 2 Кримінального кодексу України. А саме одержання неправомірної вигоди для себе за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, поєднаному з вимаганням такої вигоди. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років з конфіскацією майна. Слідство триває.